вода. Вона наповнює наше тіло, живить, рятує в спеку і навіть зігріває. Ми спраглі чистої води, яку Господь дає своїм дітям. Однак п'ємо отруту, яка тече у склянки із кранів. У деяких містах і навіть окремих регіонах відхилення в якості води від норми сягає 70-80%. Все тому, що забруднені басейни річок. Майже всі водойми країни наближаються до 3-го і навіть 4-го класів якості. Вони брудні. Дніпро, Сіверський Донець, річки Приазов'я, притоки Дністра і Західного Бугу. Вони несуть брудну воду у наші помешкання. І хлорування не допоможе. З наших брудних труб тече погана вода. А у стічні води потрапляє ще брудніша. Боже, дай нам мудрості цінувати дар Твій. І спини руки наші, що шкоду природі коять. Не дай серцю черствіти до майбутнього дітей наших. Спини людську неохайність та лінивість до порядку в домі Твоїм. Не дай річкам обміліти, як і нашим серцям. Як ніжна лань прагне до водних потоків, так душа моя до Тебе.